Відсьогодні в коридорах загальноосвітньої школи номер 15 велелюдно. Учні з 1 по 11 класи повернулися до очного навчання. Директорка школи Оксана Кириченко розповідає, наразі з різних причин відсутні 67 дітей. З них ніхто не хворіє на коронавірус. Ми дуже хвилювалися, тому що діти сьогодні вийшли в школу перший раз, ми їх бачили востаннє десь півтора місяці назад, і тому ми готувалися, і тому ми дуже переживали. У нас в кожному коридорі є засоби дезінфекції, в класних кімнатах є засоби дезінфекції, тут проведені лінії, по яким з правого боку повинні діти ходити. Заходять у нас відкриті всі виходи, в школу у нас їх три, щоб діти не дуже зустрічалися, коли вони вранці заходили до школи. Діти в коридорах знаходяться в масках і заходять до школи в масках, в класній кімнаті вони знаходяться без маски. Діти початкової школи взагалі без маски. Перевіряти знання школярів, які вони здобули під час дистанційного навчання, сьогодні не будуть, зазначила Оксана Кириченко. Воно не буде перевірятися, прямо от сьогодні ми вийшли там і завтра і почали там перевіряти. Ні, у нас є графік контрольних робіт, і ми їх таким чином побудували цей графік, щоб в один день було не більш, ніж дві контрольних роботи. Я безумно рад цьому. Я шалено радий цьому і довго чекав, що ми підемо до школи. Нарешті у нас жовта зона. Звісно, ходити до школи мені подобається, адже це спілкування. В будь-якому випадку тобі допомагають більше та інформація сприймається краще. Погано виходить працювати у команді дистанційно, адже додатки не дозволяють це. А у школі це можливо. Насправді я дуже засмутилась, коли нам сказали, що ми будемо навчатися дистанційно, тому що нам залишилось зовсім мало часу для того, щоб навчатися у рідній школі, а ми майже не бачились з нашими вчителями та моїми однокласниками. Я вважаю, що набагато краще навчатися у школі. Вчителька Марія Завірова викладає історію для учнів 6-11 класів. Під час навчання молодших дітей в онлайн-режимі у жінки виникнули певні труднощі. Тут є як плюси, так і мінуси. Є багато можливостей. Скажімо, я до кожного уроку готувала презентацію. Набагато цікавого матеріалу більше я могла дітям продемонструвати, ніж під час уроку, звичайного уроку. А так, звісно ж, важко. Важко, тому що не завжди є зворотній зв'язок з дітьми. З шостими класами так. Не всі можуть швидко вирішити проблему з підключенням. Для середніх школярів краще вчитися в офлайн. Для старших школярів там мова йде про те, наскільки учень вмотивований. Близько 920 учнів зі 118 запорізьких шкіл нині хворіють. З них 20 – на коронавірус. Про це повідомив директор Департаменту освіти та науки Запорізької міської ради Станіслав Романчук. Близько 900 учнів хворіють на гострі респіраторні захворювання. На фоні 66 тисяч учнів – це невеликі цифри. Для очного навчання у нас зроблено було все. Сьогодні, я нагадаю, уроки почалися в усіх школах, в усіх класах, закритих класів нема. В усіх школах працюють їдальні, в усіх школах працюють вчителі, в усіх школах діти сидять за партами. Навчальний рік у школах Запоріжжя завершиться наприкінці травня. Нагадаємо, за наказом Міністерства освіти і науки України, учні загальної середньої освіти в цьому році не будуть складати державну підсумкову атестацію. Для випускних класів буде проведено зовнішнє незалежне оцінювання, основна сесія якого почнеться з 21 травня. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.